народних депутатів, представників різних фракцій українського парламенту, зокрема народну депутатку від «Голосу», бо напередодні парламентська фракція «Голосу» закликала Андрія Єрмака до політичної самоізоляції. Отак визначили, власне, дефініцію свого заклику парламентарі. Заявили про те, що голова Офісу президента має самоусунутись від роботи та піти на політичну самоізоляцію до завершення прозорого, чесного і публічного розслідування, вважають у партії «Голос». Долучаємо до нашого обговорення Галину Васильченко, народну депутатку, представницю фракції «Голос». Пані Галино, доброго вечора вам. Вітаємо вас в етері четвертого. Доброго вечора, вітаю. Хочемо почути ваші думки. Ну от щойно я процитував заяву партії «Голос» про те, що Андрій Єрмак має піти на політичну самоізоляцію. Яким чином «Голос» буде намагатися тиснути на Офіс президента і закликати відреагувати, власне, і на цю заяву, на цю декларацію? Бо так розуміємо, що поки що з Банкової якоїсь реакції не отримували. Так, ви слушно кажете і слушно зацитували позицію партії і фракції «Голос». Ми вважаємо, що пан Єрмак мав би поступити так, як поступають політики в цивілізованих країнах, і на час, допоки не буде розслідувано цю справу, він би мав піти добровільно з цієї посади, відсторонитися і дати можливість об'єктивно правоохоронним органам все це розглянути. Якщо там нічого для чого? Немає, для того, щоб не впливати ніяк на хід, зокрема, слідства. Звісно, в першу чергу ми завжди про це говорили, і «Голос» завжди наголошує на тому, що правоохоронні органи мають виконувати свої функції без жодних впливів політичних, без жодного тиску і інших речей. Але ж з іншого боку, він же може і не з кабінету впливати на хід слідства, бо людина має достатньо сильні зв'язки, якщо вірити джерелам і ЗМІ, і якщо навіть відслухати ті плівки, здається так, що ледь не будь-яке питання, виходячи з плівок Єрмака, Єрмак може вирішити. Ну, на мою думку, тут би мали підключитися також і депутати «Слуг народу». Вони чітко мають розуміти, що це і на їхню репутацію, їхній рейтинг впливає. І якщо їм вона насправді важлива, адже українське суспільство, українці, вони все всім спостерігають, українці розумні, і вони бачать, хто що робить. Тут я можу провести аналогію з тими 16 тисяч правками до банківського закону, де деякі депутати зайнялися законодавчим спамом і, на жаль, не розуміють всієї серйозності ситуації, не розуміють, що зараз ми знаходимося в трьох глибоких кризах. Це криза пандемії, це криза економічна і це криза пов'язана з війною на Сході. І в час, коли в країні насправді є серйозні виклики і всім разом потрібно об'єднатися і навіть ми вже про це заявили і на попередньому позачерговому засіданні показали і всіх закликали оголосити політичне перемир'я, і де в першому читанні був проголосований закон про банки, а також вже в другому читанні був проголосований закон про землю, який є надзвичайно важливими в цей час, адже нам необхідно налагодити співпрацю з МВФ. І саме тому я вважаю це моральним злочином проти українських громадян, те, що депутати роблять і подають, і займаються таким законодавчим спамом. Сподіваюся, що я, власне, працюю в податковому комітеті, що ми знайдемо рішення і шляхи, як найшвидшим чином, як найкоротші терміни прийняти цей законопроект, який був проголосований в першому читанні про банки, і якомога швидше передати його в сесійну залу. Зараз, наскільки мені відомо, секретаріат комітету опрацював вже більше половини, опрацював, маю на увазі, звів порівняльну таблицю вже більше половини поданих правок, і сподіваюся, якнайшвидше вони це зможуть завершити. Попередньо, наскільки мені відомо, можливо, до п'ятниці, і вже тоді наступного тижня нам вдасться розглянути це питання на комітеті. Тобто ви передбачаєте, що у п'ятницю комітет зможе зібратися, а президент і голова Верховної Ради зможуть скликати позачергове засідання парламенту вже наступного тижня?
Мені складно сказати, чи точно ми зможемо, ну, тобто проблем скликати комітет і провести його онлайн немає жодних. Ми вже це робили, в нас, зокрема, вчора відбувалося онлайн-засідання комітету. Єдине, що чи фізично секретаріат, насправді, комітету зараз дуже натхненно працює, але ви самі розумієте, що таке 16 300 правок. Це, до речі, рекорд України. Абсолютно. Раніше був 5 тисяч правок подано до Конституції України, 4 тисячі правок до закону про ринок землі, а 16 300 – це вперше така кількість поданих правок. Я, до речі, буквально, може, півгодини тому прочитала один пост у Фейсбуці, де хтось з громадських активістів порахував, скільки ж потрібно було витратити часу для того, щоб, ну, одному з депутатів, який подав найбільшу кількість правок, для того, щоб хоча б по 10 хвилин виділити на кожну з правок. То якщо врахувати ще якісь мінімальні фізіологічні потреби, то йому на це потрібно було б десь 60 днів. Ну, тому очевидно, що, напевно, депутат працював не сам. І наміри тут, насправді, точно не в інтересах України. І я дуже сподіваюся, що українці дадуть згодом політичну оцінку тим депутатам, які діють не в інтересах України, не в інтересах українців, особливо в такий складний час. Ну, до речі, от в нас народний депутат Поляков, позафракційний, колишній член фракції «Слуг народу», монобільшості, в нас він вчора був в етері, от він зазначав про те, що 7 чи 8 помічників йому допомагали, тому так швидко вдалося напрацювати ці правки. Говорить про те, що більшість з них носить суто технічний характер. Дуже багато, як він зазначає, в документі граматичних помилок, якихось речей, на які ледь не 4 тисячі поправок пішли, і лише 2 тисячі – це такі правки, які більш зі змістом закону працюють, ну це так лише, аби протранслювати його позицію тут. Ну і говорить про те, що готовий буде відкликати усю кількість поправок, якщо Верховна Рада проголосує постанову про скасування результатів голосування за земельний законопроєкт. От таку висунув він умову для того, щоб от мінус 6 тисяч правок прибрати. Ну і, зокрема, говорить про те, що документ, сам законопроєкт принципово, на його думку, порушить схему роботи фінансового сектору України, банківської діяльності. Про що говорите ви серед депутатів фракції? Яка ваша думка стосовно цього документу? Чи і справді немає в ньому моментів, на які варто би було звернути увагу і, можливо, змінити? Ну, знаєте, я, працюючи вже понад півроку в податковому, це наш комітет називається з питань митної податкової діяльності, банківської фінансової діяльності. Я ще до цього часу не спостерігала активної діяльності, активної подачі правок чи законопроєктів паном Поляковим, які б проходили через наш комітет. Насправді, якщо є якісь технічні, техніко-юридичні моменти, закон приймається, і закон приймається з врахуванням техніко-юридичних норм. І абсолютно потім секретаріат комітету ці всі речі враховує. Якщо є якісь технічні речі, це не потрібно робити аж такого спаму. І я би це назвала, якщо, ну, так поставлене питання, як політичним шантажем, і ще раз зазначу, точно не в інтересах України, бо ми чітко знаємо, що для того, щоб хоча б почати поступово виходити з економічної кризи, розробити план, стратегію виходу з цієї кризи і слідувати їм, реалізовувати цю стратегію, нам точно потрібна співпраця з МВФ. Я думаю, що це очевидні речі. І ці закони безпосередньо пов'язані з цією співпрацею, як закон про ринок землі, так і закон про банки. І ставити тут питання, закон про ринок землі приймався насправді дуже і дуже довго, дуже і дуже складно. Ми кілька місяців, ви бачили, сиділи в сесійній залі над правками, над тими 4000 правок. І насправді всіх фракцій, які
були послідовними в цьому питанні про ринку землі і подавали свої пропозиції. Ми бачимо, що в фінальній версії було враховано. Були враховані побажання дрібних фермерів, з якими Голос постійно на контакті, і в тому числі їхні пропозиції подавали до цього законопроекту. І це все так важко давалося, і парламент показав свою єдність, показав те, що ми вміємо. Я говорю про ті сили, які об'єдналися заради того, щоб об'єдналися під час голосування, заради того, щоб закон про ринок землі, закон про банки були прийняті. Так, пам'ятаємо, Голос і Євросолідарність допомогли монобільшості, коли голосів не вистачало. Пані Галино, аби встигнути нам ще одне питання з вами обговорити, я тоді поставлю його стосовно того ще одного пункту порядку денного, вірогідно, позачергового засідання, вже четвертого за останні два тижні, про зміни до державного бюджету, про секвестр. Чи є інформація от у вас у профільному комітеті про те, коли надійде з Кабінету міністрів документ, над яким вже, власне, і комітет зможе попрацювати? Профільний комітет – це бюджетний, це не в наш надходить в першу чергу. В нас працює в бюджетному комітеті наш колега з Голосу Володя Цабаль, який бере активну участь, але я б хотіла сказати про ключову позицію Голосу стосовно бюджету. Ми добре розуміємо, що про ті майже 100 мільярдів, про які заявляє уряд, це на як потреба на боротьбу з пандемією коронавірусу в Україні. Насправді виділяти відразу таку суму, затверджувати, ми переконані, це є неправильно. Ми вважаємо, що правильним підхід є поступового перерозподілу бюджету, і, зокрема, виділити 30-40 мільярдів на 2-3 місяці, освоїти, опрацювати їх, закупити необхідні засоби захисту, ліки і все решта. І це має бути в першу чергу на медичні програми. І точно не можна скорочувати інфраструктурні проекти, такі як будівництво шкіл, дорог, садків, оскільки ми розробили і запрезентували свій план економічного виходу з економічної кризи. І тут пані Галино, мушу перервати вас. І, в принципі, і в монобільшості говорять про один із проєктів великого будівництва, що його скорочувати фінансування не будуть. Але от тут хотілося б вже предметніше, власне, аналізувати, якби вже надійшов законопроєкт і секвестрований бюджет, тоді б хотілося б подискутувати над усіма скороченими видатками. Будемо дякувати вам за включення. Спасибі, що поспілкувалися. Спасибі за те, що пояснили позицію фракції про плани і перспективу позачергового засідання. Галина Васильченко, народна депутатка України, фракція «Голосу», включалася.